Прийшов в магазин по хліб, а вийшов з візком товарів. Не знаю, як у вас, а в мене таке часто трапляється. Виявляється, аби змусити людину так діяти, працюють мільйони маркетологів. Факти спеціально для вас дізналися деякі магазинні секрети. Зокрема, чи дійсно акційні товари купувати вигідніше і чому небезпечно брати харчі з полиць, що перед очима. Усе це в репортажі Анни Нестеренко. Акційна упаковка, яка ніби більша і має бути дешевша, або також саме стоїть, або навіть дорожча. Товари, от, допустимо, які не дуже свіжі, вони на рівні глаз розполагають. Із таким маркетингом покупці зіштовхуються щодня. Що насправді криється під акціями та ідеально продуманими торговельними рядами супермаркетів? Вигідні пропозиції, бажання догодити клієнту чи трюки маркетологів? Точно знає Олексій Філановський. Добрий день. Доброго дня. Він створив з нуля 14 торгових марок, написав 1,5 статей про маркетинг, а тепер ще й видав головну маркетингову книгу. Посібник і для профі, і для новачків. Перш за все підкреслює, маркетинг не треба демонізувати. Він не змушує клієнта купити непотрібний товар, а лише догоджає запитам покупця. Тож радить завжди казати про свої потреби. Чоловік говорить, тобто мені удобніше було б, щоб там в моєму супермаркеті там завжди були свіжі там фрукти. Смотрим, наскільки це актуально для всіх остальних. Виставляється, там виділяється окрема зона. Аби максимально заощадити, маркетолог дає кілька простих порад. Беріть візок поменше, тоді не купите зайвого. Відрахуйте потрібну суму, решту залишіть вдома. Не бійтесь популярного. Зазвичай в категорію топ-продажів потрапляють товари з максимальним співвідношенням ціна-якість. Ну, якщо ви хотите чего-то особенного, то не бойтесь спрашивать, вы, как правило, получите не только консультацию, но и возможность купить в этом же магазине. Використовуйте програми лояльності. Компаніям дешевше втримати старих клієнтів, ніж завоювати нових. Тож для своїх вони пропонують знижки і бонуси. Моніторте ціни. Навіть якщо період повальних знижок ще далеко, ви завжди можете заощадити чималу суму, особливо на великих покупках. Якщо у компанії план не дуже виконується, то вона може зробити там внеплановую распродажу и так далее. И на однородный товар, ну, то есть на абсолютно одинаковый товар, вы можете увидеть цену там с разницей в 10, может быть, даже в 15%. Як і раніше, в магазинах треба бути пильним до привабливих пропозицій та величезних знижок, бо вони можуть виявитися мильними бульбашками. Однак останнім часом маркетинг стає прозорішим, зазначає Олексій, адже покупець дедалі освіченіший і швидко може розкусити нечесні маркетингові трюки. Анна Нестеренко, Юрій Грядовкін, Факти, ICTV.